Щонайменше 14 людей загинули, ще два десятки постраждали внаслідок пожежі в лікарні у Північній Македонії. Зайнявся шпиталь, де лікували хворих на коронавірус. Вогонь стрімко охопив всю будівлю. 7 пожежних бригад кілька годин гасили полум'я. Більшість пацієнтів та медичний персонал евакуювали. Що спричинило займання, з'ясовує поліція. Підозрюють, що пожежа спалахнула через недотримання вимог зберігання кисню в балонах.